Це добре. Дивіться, Софія там пересуває мішки. Да, вона намагається. Так, побутова хімія така. То ми все це прибрали, тому що ми готувалися до евакуації, і поки що ми книжки не розпаковуємо. По-перше, а по-друге, дві третини колективу відсутні, тому ну, якісь у нас відділи працюють, які ще ні. На сьогоднішній день 58 бібліотек пошкоджених, з них 58. Це цифра не остаточна. Найстарішим виданням бібліотеки є франко-італійський словник. Так, Кристина Миколаївна, будь ласка, підкажіть мені. Ось, вихто. Який це рік? Кінець 18. 1600. Тут ці георгіки відомі, словни. В тій частині представлена більш така сучасна частина фонду. Ми до війни мали дуже стабільне бюджетне фінансування. Нам кожного року виділялося 750 тисяч для придбання книжок. Так, так, з обласного бюджету. І ми мали можливість придбати дійсно такі унікальні видання, які не пересічна людина не може собі придбати. Все, що можемо знайти, тобто це така унікальна, дуже копітка робота, тому що ми відшукуємо саме якісь перлинки, які нам необхідні для нашого фонду. Майже немає вікон, тобто невеличке там далі є віконечко, і тут є два виходи, тобто раптом що можна або на то, або на ту сторону. Але знову ж це не ну, це не вам розповідає. Дуже коротко скажу, що ми тут робимо. Тоді все, що ми побачимо, ми розкажемо. Дуже важливо бути фізично присутніми. Як українською мовою, так і кримськотатарською мовою, бо для нас важливо підтримувати кримськотатарську ідентичність в тому числі. Та на окупованих територіях це є одна з ключових загроз для окупантів. Сильна національні українські та кримськотатарські ідентичності. Більше і більше ми будемо потребувати нових книжок, звичайно, тому що люди, як би важко не було, вони все ж таки читають, особливо в той час, коли почали вимикати світло. Те, що для нас є очевидним, для багатьох наших партнерів, колег і симпатиків, не є очевидним. Вони взагалі цього не знають і не розуміють. Успіх, напевно, все ж таки. Це серія книжок про дерева. Хто росте в парку, хто росте в саду, хто росте в лісі. Вони перекладені, деякі вже зараз буде 12 мовами світу. Потім обстрілу немає, там у нас там стріляли багато. Ми забираємо Ігоря у наш мінівен. Слава Україні! Героям слава!
і довезла нам сюди його Укрзалізниця, за що ми їй безмежно вдячні. Але в нас ще не така розвинена станиця і не дуже багато знають про пласт і про взагалі, що у нас є скаутська організація в Україні. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Клас! Клас! А потім дещо зварили, чого ми правильно не сказали, що у нас був суп. Так, у нас активна. Ти так добре з ними бачиш. Доброго дня, ближче. Артем Свистун, директор художній керівник пам'ятка архітектури 19-го сторіччя, побудованого у 1881 році. Це театр Монте. Театр не зупиняв свої роботи, попри всі жахіття, які Миколаїв був в прифронтовому місті. Театральний дворик. Тут проводилось дуже багато заходів. Рояль, фонтан. Все дуже-дуже гарно. Да? Тут квіти да. Такі були. І головне, що не постраждали люди. Поруч будинки, газова труба так. Проходила. Чверть на першу ночі, С-300, потрапляння ворожої ракети. Якщо було потрапляння в будинок, ще більше було б горя. Рівненський театр, Одеський театр, Хмельницький театр робили вистави, збирали кошти. На цій сцені відбулася прем'єра Катерина Аркаса опера, саме на цьому майданчику. Ісидора Дункан тут була, Всеволод Мейерхольд, Вахтангов, дійсно Шаляпін. Дуже складно було організовувати глядач, тому що афіші, реклами небезпечні. Да? Час, місце проведення, ми там месенджерами через знайомих на контакти, там ще відбудеться, так. Але це й давало такий присмак єдності. Коли йдеш по вулиці, жіночко біжить. Да. Театр фінансується з обласного бюджету, 80% обласний бюджет, 20% держави бюджетних коштів, вони повинні самі заробляти.